Так, і перед тим, як ми розпочнемо з вами нашу розмову, пропоную почути пряму мову і, власне, заяву Кулеби. Будь ласка. Закликаю вас зберігати холодний розум, здоровий глузд. Не треба вестися, реагувати емоційно на кожну публікацію. Ми контролюємо процес. Ніхто за нашою спиною, за спиною України, нічого проти нас робити не буде, тому що з усіма ключовими партнерами у нас побудовані довірливі стосунки. Пане Богдане, добрий вам день ще раз. Дякуємо, що залишаєтеся із нами. Продовжуючи тему Китаю, продовжуючи наратив Лі Хуея і продовжуючи наратив видання The Wall Street Journal, це не перше видання і не єдине видання, яке просуває такий кремлівський наратив. А ми раніше спостерігали подібні заяви від New York Times, в тому числі. На кого спрямовуються і для чого публікують? Ну, я думаю, що, по-перше, відбувається певний резонанс, певний дискурс, так, в політичних колах безпосередньо, а також в засобах масової інформації, і, скоріш за все, спрямування йде на це, але дійсно те, що стосується перший раунд, так скажемо, назвемо це візитів спецпредставника Китаю, я, скоріш, бачав мету цього раунду в зондуванні, тобто да, не так в пропозиції вже чогось з боку Китаю, як в співставленні і позиціонуванні тих чи інших залучених сторін до російсько-української війни. Тому, власне, мене трішки з одного боку здивувала така поява інформації, але з іншого боку, ми неодноразово вже спостерігали, що певні вкиди робляться для того, щоб заміряти рівень реакції, а також, ну, щоб був певний дискурс, так скажемо, і в політичних колах, там, європейських, і не лише, і безпосередньо також, можливо, в тих країнах, які зараз намагаються проявити себе як медіатори у цьому вимірі. Тому, власне, дійсно потрібно з досить прагматичним, холодним підходом відноситися до цього, але в той же час розуміти певні також ризики, які все рівно завжди існують, тому що інколи бачення завершення російсько-української війни і справедливого миру різняться. Я думаю, на жаль, воно різниця у нас і у китайських, наприклад, колег. Власне, тут потрібно також бути максимально нам уважними. Пане Богдане, чи є у вас розуміння, яка дійсно позиція Китаю? Тому що з однієї сторони складається враження, що Китай повністю розвернувся проти Путіна, проти Російської Федерації. Ми могли зробити такі висновки, коли приїхала делегація на чолі з Мішустіним до Китаю, і, власне, представники Китаю відмовилися з ними спілкуватися. Путіна також не запросили на саміти, на ліги, які проводилися у Китаї. І ось тут то бачимо такі заяви зі сторони китайського спецпредставника. Ну, я б дещо не так сприймав трішки цю картину. Там Китай повністю відвернувся від Росії. Там, ну, навряд чи. Тут потрібно більш, так скажемо, масштабніше аналізувати. На жаль, Китай і Росія, вони поглиблюють співпрацю. Це потрібно розуміти. Чому? Тому що у них є спільна, так скажемо, мета. З одного боку, протистояння Заходу, да, на чолі з Сполученими Штатами Америки, в провідній ролі, так скажемо, США. А з іншого боку, Китай розуміє, що зараз, в принципі, на фоні російсько-української війни можна підсилитися як геополітично, так і за допомогою, так скажемо, певних інструментів, як вони себе позиціонують, медіації, можливо, навіть випрацювати нові підходи у співпраці з європейськими партнерами, лідерами і країнами. І ми бачили ці рандеву і зустрічі там і Макрона, і Урсули фон дер Ляйн, пана Бореля, тобто візити у Піднебесну. Це якраз свідченням було того, що Китай
починає грати активнішу роль у контексті російсько-української війни. Це перше. Друге, на жаль, є також серйозний ризик співпраці, поглибленої, можливо, навіть у військовій сфері між Китаєм і Росією. Це розуміють на Заході. Я думаю, ці якраз візити спрямовані були на те, щоб все ж таки залишити пряму комунікацію зі Цзіньпіном і унеможливити якраз реалізацію цього співробітництва, тому що це дійсно ще більше поглибить, так скажемо, ситуацію і збільшиться ризики в глобальному контексті безпеки. Тому, власне, поки Китай використовується на свою користь, так скажемо, і оцей, я скажу навіть так, шантаж Заходу в контексті того, що він може поглибити максимально співпрацю ще у військовій сфері з РФ, він направлений на те, щоб як мінімум на Заході також розуміли, що таких якихось різких рішень по відношенню до Китаю зараз, ну, можливо, не варто приймати в контексті там санкційної політики і інших моментів. Але з іншого боку, Китай використовує ослаблену позицію Росії, ізольовану, для того, щоб поширювати свою регіональну присутність, особливо в контексті Центральної Азії, де, в принципі, традиційно Росія вбачала свою провідну роль. А зараз ми бачимо, що Китай розширює свою зону впливу за допомогою як економічної експансії, так і політичного, так скажемо, субсидування таких країн, як той самий Казахстан, Монголія, інші країни, які зараз більше орієнтуються на Китай, ніж на Росію. От, власне, тут досить складний такий пазл геополітичний, який нам потрібно розуміти в цьому контексті. Але, на жаль, знову ж таки, я кажу, що дуже багато російських наративів внутрішньо у китайських і засобах масової інформації, і в розумінні політичних кіл китайських. Тому тут потрібно бути максимально нам, так скажемо, обережними також до позиціонування і ролі Китаю. Дякуємо, що прояснили. Пане Богдане, давайте тоді ще прояснимо ситуацію, роль, позицію Папи Римського. Він зробив заяву щодо повернення Україною власних територій. Він назвав це політичною проблемою. На питання, чи не повинна Російська Федерація для досягнення миру повернути території України, Папа Римський сказав, його пряма цитата, це політична проблема, світ буде... І мир буде досягнуто тоді, того дня, коли вони, мається на увазі Україна і Росія, зможуть говорити один з одним, чи самі, чи через інших. Ось нам і результат усіх закулісних домовленостей. Чи як ви це для себе трактуєте? Я, знову ж таки, трактую це, в принципі, як елемент процесів, які відбуваються дійсно довкола там ініціатив медіації з різних сторін. Те, що були зустрічі, і президент Зеленський зустрічався з Папою Римським, я вважаю, це все ж таки досить важлива зустріч, тому що Папа Римський – це не лише там лідер крихітної держави Ватикану, це релігійний лідер більше, ніж мільярди католиків. І фокус якраз цей якраз на країнах того глобального півдня, про який ми набагато більше починаємо говорити, де проживають ці католики, це Латинська Америка, це Африканський континент, і де, в принципі, на жаль, розуміння, що відбувається у контексті російсько-української війни, подекуди різне і досить поверхнево. Це перше. Друге, ну, у нас неодноразово вже досить критично сприймалися заяви Папи. Але, на мою думку, він вбачає дещо ситуацію і якраз от російсько-українську війну не лише як там політичний, так скажемо, лідер держави Ватикан, але як і релігійна особа, і крізь призму своїх там ціннісно-релігійних орієнтирів намагається трактувати цю ситуацію. Ну і третій контекст, потрібно розуміти, звідки сам Папа, да. Він з Латинської Америки, походження його, а контекст Латинської Америки, він також, так скажемо, історично і політично складався по-різному. І якраз такі потужні гравці колись там, як
з одного боку США і Радянський Союз, і різні ідеології, вони нашаровувалися на розвиток і там інколи трагічні події у різних країнах Латинської Америки. І це також, так скажемо, відображення бачення і позиціонування, яке інколи лягає в трактування ситуації там Папою Римським або в контексті там підходів до завершення російсько-української війни. Угу. Пане Богдане, ми вже сьогодні з вами згадували відомі американські видання The Wall Street Journal, The New York Times. От знайшла цікаву статтю про те, що Україна може вступити до НАТО, проте без захоплених Росією територій. Вказується і приводиться приклад, як Західна Німеччина є прецедентом країни, яка вступила до НАТО, будучи розділеною. При цьому країна продовжувала прагнути воз'єднання. Якщо Україні, пишеться в статті, не вдасться змусити російську армію відступити, то вагомим аргументом на користь припинення вогню стане пропозиція Україні членства в НАТО зі створенням демілітаризованих зон, куди будуть запроваджені миротворці Китаю, Індії та країн НАТО. Наратив продовжується, такий проросійський наратив зі сторони американських видань. Чи може Україна повторити такий сценарій? Ну, я, по-перше, хотів би дещо скептично віднестися до того, що там американські провідні видання от зранку прокидаються і думають, давайте от поширимо в себе наративи російські. Ну, я маю певні сумніви, особливо якщо ці видання респектабельні. Це перше. Друге, дійсно, можливо, ну, таким чином відбувається там ініціація тих чи інших дискусій, які неодноразово вже були і в експертних колах, і в політичних колах. Це друге. Третє, ну, ми маємо свою чітку, да, позицію. Нічого без України не має вирішуватися і за кулісами. Тобто все лише в контексті там нашого розуміння, нашої позиції, суверенності наших територій. А те, що стосується НАТО, побачимо, які меседжі будуть після Вільнюського саміту, який пройде, досить незабаром відбудеться. Але я думаю, це непростий процес в контексті інтеграції і повноправного членства, тому що, якщо почитати уважніше, дійсно, і статут Північно-Атлантичного альянсу, і позиційні документи, тобто все спрямовано на те, що в першу чергу забезпечити безпеку членів НАТО. І якщо мова йде там про розширення, наприклад, то це також може має бути або має відбуватися у спосіб, який не буде, так скажемо, ризикованим для безпеки тих самих членів НАТО, які вже є. Але з іншого боку, ідеальною формулою для нас, ми над цим працюємо, наші там Збройні Сили України роблять все по максимуму, це дійсно повернення наших територій і вступ, повноправне членство в НАТО. Я думаю, в такому разі якраз ми могли б говорити про безпеку і про прогнозованість, так скажемо, майбутньої конфігурації геополітичної. В цьому мають бути зацікавлені всі сторони, тому що якраз це може принести, так скажемо, стабільність у наш регіон. Хоча досягнути цього досить важко, ми це розуміємо. Дуже вам дякую, пане Богдане. І останнє запитання до вас, але попрошу відповіді так або ні. Завтра відбудуться вибори у Туреччині. Ердоган чи Кылычдаroğlu? Ваша ставка, хто переможе? На жаль, я думаю, що, скоріше все, Ердоган, тому що, да, у нього більше, так скажемо, зараз ресурсів і спроможностей, але, можливо, будуть якісь несподіванки, і пан Кемаль все ж таки обійде Ердоган. Побачимо. Дуже вам дякуємо за те, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру. На прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ був Богдан Ференс, експерт-міжнародник, засновник SD-платформи. Дякую.